пошкоджено і зруйновано два поверхи. Це хірургічне і горвідділення. Зруйновано операційно і маємо загибель молодого лікаря, талановитого лікаря, який на сьогодні перший день вийшов після інтернатури. У свій робочий день, який закінчився, так і не розпочавшись. Маємо поранення медичної сестри, їй зараз надається медична допомога. На зараз розбираються завали, оглядаються як пацієнти закладу, так і працівники закладу із людьми, які постраждали від обстрілу, починають працювати задіяні психологи із кризового центру.